Страшний ранок для Дніпропетровщини. Близько пів на п'яту Дніпро прокинувся під звуки вибухів. Підступно, поки люди ще спали, рашисти здійснили масовану ракетну атаку. Внаслідок терористичного удару зруйнований приватний будинок. Росіяни вбили дворічну дівчинку та її маму. Ще троє людей постраждало. Це чоловік 58 років та 57-річна жінка. Їх у стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Ще один постраждалий – 31-річний чоловік. Він лікуватиметься амбулаторно. Від ракетної атаки росіян у Дніпрі зруйновано будівлю приватного підприємства та згоріла будівельна база. Зараз пожежа на дану хвилину вже ліквідована. Полум'ям було охоплено 400 квадратних метрів. Внаслідок є постраждала особа, це 70-річна жінка. Лікарі надали їй медичну допомогу, вона буде лікуватиметься вдома. Також не минулося цієї ночі і без артилерійського удару. Агресор обстріляв Червоногригорівську громаду Нікопольського району. На щастя, там ніхто не постраждав.